І давайте саме з вакцинальної тисячі і почнемо розмову з міністром цифрової трансформації Михайло Федоров, гість подробиць тижня. Пане міністре, я вас вітаю. Добрий вечір. Ну, дуже вже хочеться тут тисячу, ну, не пощупати, а отримати хоча б, так? Давайте розкажіть, будь ласка, чи є вже механізм отримання цієї тисячі і використання цієї тисячі? Так. Як це буде? Закон вже прийнятий, наступного тижня буде певна постанова, там будуть технічні деталі, але хочу сказати, що це буде дуже просто, в кілька кліків в смартфоні можна буде отримати, згенерувати віртуальну карту, отримати виплату і вже її там витрачати на сфери. І потім цією ж карткою в цьому смартфоні і розраховуватися. Так, так. Ну, технічно це буде просто, всі зрозуміють. Ми намагаємося зробити все, щоб це було в кілька кліків і люди різного віку з різним рівнем цифрової грамотності могли це зробити. Тому давайте про рівень, до речі, цифрової грамотності. Ви презентували в Дії послуги для призначення, перерахунку пенсії, так? Призначення субсидій. Це тема для пенсіонерів. Чи багато пенсіонерів вже освоїли і скористалися такими послугами у Дії? Враховуючи, що все ж таки, ну, люди старшого віку у нас не дуже обізнані з технікою, з інтернетом взагалі. Я скажу так, ми запустили і субсидії, і послуги, що стосуються пенсії і довідки, про які ви говорили, також стосуються, да, людей старшого віку. Вже майже 20 тисяч згенерованих документів онлайн за ці кілька днів там. Тому активно люди користуються, і ми аналізуємо зараз, що можна покращити, і будемо це робити для того, щоб максимальна кількість українців змогли скористуватися. Допомога таким українцям, та й молодим взагалі потрібна допомога, наприклад, таким чайникам, як я, ну, якщо чесно. От куди звертатися, якщо не генерується якийсь документ, не підтягується якийсь документ, або я не можу оформити дію підпис. Чи є у вас команда, яка консультує? Та, наша команда зробила таку неймовірну роботу. Ми за один місяць розширили нашу команду майже на 100 людей. Це контакт, підтримка, яка допомагає в онлайн, в генерації документів. Будь-які питання ви можете на порталі Дії або в застосунку перейти в контакт-центр та запитати все, що вас турбує. Також ми запустили за цей час, за один місяць, більше ніж 1000 офлайн пунктів підтримки в майже усіх центрах масової вакцинації. Ми це зробили для того, щоб люди могли проконсультуватися щодо ковідних сертифікатів, але якщо чесно, ми там консультуємо щодо будь-яких питань. І будівельних, і як зареєструвати власну справу через Дію, будь-яке питання, як сплатити податки. Тому можна і офлайн, можна і онлайн. І ми постійно моніторимо, робимо все для того, щоб люди могли в режимі реального часу отримувати консультації. До речі, акцентуйте, будь ласка, для наших глядачів на тому, що деякі послуги, вони активні лише у додатку Дія, а деякі на порталі. Чим, ну, поясніть різницю людям, де що шукати, яку послугу. Да, всі документи... Це дуже важливо, тому що я чув скарги, коли там я не можу змінити прописку. У мене в телефоні вона не з'явилася функція. Дуже важливо. Всі документи, вони знаходяться в застосунку Дія. В Дії також, в застосунку мобільному, можна сплатити, наприклад, там штрафи або виконавчі провадження, або податки. Послуги, на які потрібно трохи більше часу, наприклад, реєстрація бізнесу, пенсія, перерахунок пенсії, субсидія – це вже портал. Зміна місця реєстрації буде і на порталі, і в застосунку. Але ми плануємо в наступному році всі послуги, які є на порталі, також перенести на мобільний застосунок для того, щоб люди, яким зручно вони користуються смартфоном, могли також це зробити через смартфон. До речі, як проходить, з яким успіхом тестування зміни дії реєстрації? Які труднощі ви вже побачили? Так, і як швидко запрацює вже на постійній основі? Ми з 1 грудня запустили таке масштабне тестування зміни місця реєстрації. Тепер тестуємо по всій території нашої країни. Раніше тільки 6 міст було протягом півроку. Зараз вся країна. Що ми бачимо? Ми бачимо, що із-за того, що реєстри між собою не взаємодіяли, дуже багато ситуацій, коли, наприклад, людина перевіряє, а чим вона володіє, а в неї там з'являється якась ділянка в іншій області, тому що просто була якась там схема або операція. І тому зараз ми тестуємо, збираємо дані, і я думаю, що через там кілька тижнів, вже можливо з нового року, вийдемо з такою масштабною комунікацією, що потрібно робити в тих чи інших ситуаціях, як верифікувати дані, і будемо намагатися вирішувати всі питання. Але загалом змінити місце реєстрації можна буде за кілька хвилин через мобільний застосунок і онлайн через портал.
Причому для людей, які хочуть прописатися у себе в нерухомості, це взагалі декларативно. Якщо в когось потрібно, щоб інша людина підтвердила це також через портал або мобільний застосунок. Тому послуга дуже безпечна. І тепер така взаємодія даних допоможе нам відфільтрувати неякісні дані і ще розширити можливості для запуску нових послуг. В тому числі можна буде активізувати роботу щодо петицій, наприклад. Угу. Тому що буде чітко зміна місця реєстрації, тепер якісно відображатися, і можна буде запустити петиції. Активно у нас зараз розвивається трансплантологія. Чи правда, що планується в дії введення згоди на донорство? Так, це дуже така важлива соціальна послуга. Після того, як, я сподіваюся, через 2 тижні буде прийнятий законопроект відповідний, профільний, ми зможемо це запустити в новому році вже. Новому році. І дуже коротко, прошу, брак часу, перепис населення з компанією Apple, яке ви обіцяєте. Коли це буде? Скільки це коштуватиме країні? І наскільки точними будуть дані? Так, ми будемо, якщо будемо це робити разом з компанією Apple, ми будемо другою країною в світі. До цього тільки Apple працювала з Сполученими Штатами Америки щодо перепису населення. Ми вже 500 мільйонів гривень зекономили за рахунок тих порад, які ми почули від компанії Apple. Ми зможемо зекономити на багатьох напрямках. І в 2023 році, на початку року, я сподіваюся, що планово почнемо перепис населення. Це важливо, тому що, по-перше, держава, уряд отримує якісні дані, за рахунок яких можна приймати правильні управлінські рішення, що будувати, де будувати, які субсидії запускати. І так далі. Зрозуміло. Ми потім працювати вже з цими цифрами. Так. Я дякую вам за цю розмову. Віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров відповідав на мої питання.